Мої вітання усім. 11-й день жовтня на календарі. Про те, якими подіями запам'ятався цей день нашим журналістам, дізнаєтеся у головному інформаційному підсумку доби. Тож далі про таке. Тепло взимку, опалення не по кишені, оформлення субсидій, опалювальний сезон на носі, нове покриття, дороги до ладу, нагороди військовим, медалі захисникам вітчизни, 104-й день народження, секрети довголіття. Тіло Давида Гамсахурдія, що поліг на Донбасі, пронесуть вулицями Ужгорода і поховають на пагорбі Слави. Прощання із ужгородцем Гамсахурдія, який загинув у російсько-українській війні на Донбасі, відбудеться завтра. О 12-й годині усі містяни та просто небайдужі зможуть підійти і попрощатися із героєм до площі перед Закарпатським облмуздрамтеатром. О 13-й годині тіло Давида пронесуть головними вулицями міста, поховають полеглого у війні на пагорбі Слави. Як ми вже повідомляли, важко поранений на сході Давид Гамсахурдія помер у шпиталі в Дніпрі після кількох операцій. Тим часом війна триває. За добу у зоні проведення антитерористичної операції двоє військових загинуло, восьмеро отримали поранення та троє – контузію. Про це на традиційному брифінгу у вівторок повідомив речник Міністерства оборони із питань АТО. За словами полковника, таких втрат сили АТО зазнали у Новозванівці та головним чином у Широкиному, де ситуація найбільш складна. І за добу ворог випустив близько 200 мін, найбільш гаряче на Маріупольському напрямку. В Ужгороді нагородили військових, що захищали Україну на Сході. Майже півсотні нагород вручили бійцям особисто в руки, інші передали на передову. За порятунок життя, за вірність народу та за захист вітчизни медалі першого та другого ступені отримали закарпатські військові, що захищали Україну на передовій у зоні АТО. Вони виконують завдання, свій конституційний обов'язок на сході нашої держави. І ми сьогодні змогли заохотити даних людей. І так, якщо кожна людина захоче зробити щось корисне для свого ближнього, Україна приречена на процвітання. Михайло Сіка – один із тих, хто рятував життя побратимів на передовій. Чоловік каже, згадувати те, що було, не хоче, але сподівається, що ближчим часом ситуація на Сході нормалізується. Зауважив те, що подвиги героїв пам'ятають надзвичайно приємно. Багато людей, чесно кажучи, дивляться телевізор, вони вже думають, от би перемир'я, там загинув один військовослужбовець у тиждень. Людям кажеться, що все, вже ніби війна закінчилась. Це неправильно. Близько 40 нагород роздали військовим у залі воєнкомату. Стільки ж буде передано командуванню 128-ї окремої гірсько-піхотної бригади безпосередньо на бойових позиціях. Медалі громадські активісти закупили за зібрані волонтерами кошти. Опісля теплих слів привітань бійці та гості урочистостей виконали гімн України, а хвилиною мовчання вшанували загиблого бійця з Ужгорода Давида Гамсахурдії, який днями помер у лікарні Дніпра після отриманих важких поранень. Президія узгодила ключові питання, які винесуть на п'яту сесію облради. Серед перших – про депутатські запити та про внесення змін до важливих діючих програм в галузі медицини, культури, спорту, а також про хід виконання окремих обласних комплексних програм у галузі освіти, оздоровлення дітей, соціального захисту населення, адаптації військовослужбовців, учасників антитерористичної операції та членів їх сімей. Традиційно важливе місце у роботі облради займають питання звернення до вищих органів державної влади на вирішення наболілих у регіоні соціальних проблем. Тому президія і цього разу рекомендувала повторно включити до порядку денного звернення до президента України, Верховної Ради України та Кабінету міністрів щодо включення Закарпатської області експерименту із фінансового забезпечення реалізації заходів із розвитку автомобільних доріг загального користування державного значення, який проводиться в Одеській, Волинській, Львівській та Чернівецькій областях. П'ята сесія облради відбудеться у четвер, 13 жовтня, об 11-й годині у залі засідань Закарпатської облради. Прем'єр-міністра просять виділити гроші Закарпаттю на об'їзну Берегова. Відповідне звернення направив керівнику уряду народний депутат Іван Балога. Нардеп просить главу уряду доручити Міністерству інфраструктури України разом із відповідними відомствами вирішити питання виділення коштів для поетапного завершення будівництва об'їзної автомобільної дороги міста Берегово та села Астей до міжнародного автомобільного пункту пропуску Лужанка. Мова йде про транспортну розв'язку навколо міста, яка мала би згодом стати частиною
частиною міжнародного транспортного коридору та сполучитися із трасою М3. Про цю об'їзну вже не перший рік хлопочуть перед Києвом керівники Берегова та району. Дорого коштуватиме тепло жителям Ганьковиці Свалявського району. Газу у селі немає взагалі, тож людям доводиться грітися або електричними приладами, або дровами, однак і це їм не по кишені. Тож як зимуватимуть і чим обігріватимуться державні установи, зокрема і дитячі садочки, у наступному сюжеті. З острахом чекають на зиму у Ганьковиці Свалявського району. Село не газифіковане взагалі. Село не газифіковано, тому що у свій час знову ж треба було великі кошти, щоб провести газ у таке віддалене село. І щоб був далі якийсь економічний ефект. А так як у селі 156 дворогосподарств, то ніколи не було воно перспективним для газифікації. Ну, а зараз, коли газ підскочує і має таку ціну, це вже практично і нереально зробити. Дорого коштують і дрова. Селяни, які мають можливість, вже зараз заготовляють дрова на зиму. Писувати в лісничі, стріти, забезпечувати, забезпечувати, як і можна. Однак, як виявляється, і тут виникають проблеми. Бачите, кругом села ліс, дров. 600 років рубали, так ніхто не зрубав цей ліс. Село і далі зелене. Але з кожним роком стає гірше ті дрова десь брати. Того, що скажемо, купляти дрова у Держлісгоспі, виписувати на корені, як раніше було, не можна, під саму заготовку не можна, на все треба рубочний білет. Рубочний білет, значить, валку має проводити людина з відповідними корочками, і пішло, і поїхало. Одним словом, доходить до того, що дрова, які ростуть в Ганьковиці, треба везти з Сваляви. Того, що спочатку везуться, бо такий закон, нічого не зробиш. Встановлений ринок лісової продукції через аукціон, де простим людям практично виходити неможливо. А якщо купляти в Держлісгоспах, то дрова дуже дорогі. Селяни кажуть, не знають, що робитимуть взимку. Обігріватися електрикою – теж дорого. Така ж ситуація і в державних установах. В сільській раті користуються старою кахельною пічкою, а в дитячому садку гріються з допомогою електричних обігрівачів. Бо в нас є обігрівачі, вони включаються тоді, коли, як кажуть, у зазначений час. В час зйомок термометр показав 15 градусів, а має бути 18. Однак включити зараз обігрівач не поспішають, бо кількість електроенергії, яку може використати садочок за певний період, обмежена, а зима тільки попереду. Дивимося, залежно, якщо немає морозів і якщо вже робиться дійсно студено, ми тоді включаємо, а зараз у групі ще не наскільки студено. Щоб провести опалення, потрібно встановити повністю систему обігріву – труби, радіатори та, звичайно ж, побудувати котельню. На все це у сільському бюджеті коштів немає. Тому про твердопаливні котли у садочку тільки мріють. Адже електричними обігрівачами небезпечно користуватися в ДНЗ та й нагріти його так, щоб всюди була однакова температура, не можна. Однак іншого вибору немає. У зв'язку із початком опалювального сезону значно зросла кількість охочих оформити субсидію. Разом із тим, незважаючи на широку інформаційну кампанію, у роботі управління виникають складнощі під час її призначення через низький рівень обізнаності громадян. Тож, як оформити субсидію на опалювальний період 2016-2017 років, не вистоювати у чергах та чим швидше отримати рішення про призначення допомоги у сюжеті наших журналістів. Житлова субсидія – це безповоротна допомога уряду українським родинам в оплаті комунальних послуг, призначається на 12 місяців, а її розрахунок проводиться окремо на неопалювальний період та окремо на опалювальний. Житлова субсидія – це адресна допомога соціальна, яка надається громадянам у умовах підвищення цін і тарифів на житлово-комунальні послуги тим громадянам, які у міру незначного матеріального достатку самостійно не в змозі справлятися з оплатою за житлово-комунальні послуги. Допомогу держави може отримати більшість українських сімей, якщо їхні комунальні витрати перевищують у середньому 15% щомісячного сукупного доходу. Це на житлово-комунальні послуги, які в себе включають водопостачання, водовідведення, освітлення, плату за сміття
І також введено новий вид послуг – це управління будинком. Але на сьогодні Мінрегіоном не розроблено поки що граничні нормативи, на які можуть нараховуватися ці субсидії. Тому очікуємо ці граничні нормативи і також будемо призначати субсидії на цей новий вид послуг – це управління будинком. І також субсидія надається на тверде паливо і скраплений газ. Згідно із правилами, аби отримати допомогу, необхідно надати відповідну заяву та декларацію про доходи до управління праці та соціального захисту населення. Закарпатці зізнаються, субсидії – це дуже необхідна допомога за таких високих цін на комуналку. Чекаємо субсидію. Чи нам дадуть субсидію, чи не дадуть. Ну, видите, що як буде. Звісно, що допомога. Допомога, бо з нашу зарплату ми на цей газ не годний уплат заплатити. Ліпше б була субсидія. Ми не всі в змозі зараз оплачувати газ, світло. Воно надає допомогу, велику допомогу. Хто не в змозі, для таких, як середній клас людей. Однак інколи у роботі управління виникають складнощі під час призначення субсидій через низький рівень обізнаності громадян. Зокрема, мешканці неправильно заповнюють заяви та декларації. У надавачів послуг – світло, газ, вода – різні дані щодо кількості проживаючих, газове чи електричне опалення не зареєстровані тощо. Для уточнення інформації чиновники закликають звертатися до управління соцзахисту населення. Так само повідомляють, інформація про розмір субсидій буде відображена уже у листопадових платіжках за оплату комунальних послуг. З початку року бюджет Закарпаття поповнили на понад 1,5 мільярда гривень. У січні-вересні підприємства і підприємці області сплатили до бюджету понад 1,516 мільйонів гривень єдиного соціального внеску на загальнообов'язкове державне соціальне страхування. Показник очікуваних доходів перевищено на 94 мільйони. Лише у вересні надійшло 179 мільйонів гривень. Додатково сплачено 18 мільйонів. Водночас, порівняно із минулорічними надходженнями за відповідний період, спостерігається певне зниження, яке зумовлено змінами до законодавства із 1 січня. Так, через зменшення фактичної ставки єдиного соціального внеску із 38% до 22%, рівень сплати за 9 місяців дещо скоротився, повідомили в управлінні ДФС у Закарпатській області. І в продовження теми, у вересні закарпатська митниця впродовж одного дня забезпечувала до бюджету у середньому 11 мільйонів 800 тисяч гривень. Загалом же протягом 9 місяців 2016 року закарпатська митниця ДФС перерахувала до державного бюджету 2 мільярди 130 мільйонів гривень митних платежів. Ця сума більша від надходжень за аналогічний період минулого року на 166 мільйонів. Водночас загальні обсяги перерахувань вересня поточного року більші відносно вересня минулого року на 12,5%. Українець на митному посту Ужгород залишився без двох новеньких iPhone 7, котрі віз поза декларацією Німеччини. Рухаючись червоним коридором, громадянин подав працівникам пункту пропуску митну декларацію, в якій зазначив свої паспортні дані, відомості про транспортний засіб та наявність у нього багажу – 4 сумки. Відтак, під час здійснення типової схеми митного контролю автомобіля українця виявили 3 телефони iPhone 7, 1 телефон Samsung та електричну скрипку Yamaha, що були у використанні. Також у автівці виявили 2 нові телефони iPhone 7, запаковані в упаковки виробника торгової марки та неактивовані, загальна вартість яких, відповідно до товарних чеків, складала 1738 євро. На підставі статті 511 Митного кодексу України 2 мобільні телефони вартістю понад 50 тисяч гривень вилучили, повідомили в управлінні ДФС у Закарпатській області. На Рахівщині чоловік здійснив постріли у повітря. Був у стані алкогольного сп'яніння. Вдома у 57-річного жителя селища Ясеня правоохоронці вилучили цілий арсенал зброї. 11 жовтня 2016 року по обіді у поліцію міста Рахова надійшло повідомлення про стрілянину. На місце події прибула група швидкого реагування та слідчо-оперативна група, які затримали стрілка із незареєстрованим пістолетом. Чоловік перебував у стані алкогольного сп'яніння та пояснити свої дії правоохоронцям не зміг.
Поліцейські вилучили вдома у місцевого жителя дві незареєстровані мисливські рушниці, одна з яких була заряджена двома патронами, дві гранати F1 без запалів, два ножі, два оптичні приціли, 35 патронів різного калібру, мисливський порох тощо. У картонній коробці господар тримав різні запчастини до зброї. Нелегальний арсенал вилучили і направили на експертизу. Стан доріг в регіоні завжди залишав бажати кращого, на дорогах державного значення в тому числі. І хоча останнім часом ситуація де-не-де покращується, ремонти однаково здебільшого проводять ямково. Наприклад, на трасі Мукачево-Рогатин. Водії, за словами робітників, раді і такому. Деталі у сюжеті. Спеціалісти кажуть, ці дороги при спорудженні не розраховували на перевезення великогабаритних вантажів. А саме так, здебільшого, і використовується тепер траса державного значення Мукачево-Рогатин. Тому ремонти проводять не менше двох разів на рік. Востаннє цей відрізок ямкували навесні. Щодо капітального ремонту, то він був нещодавно. Правда, проводився вибірково. Самі, що поробили капремонт, розумієте, такий там, ну, сільцьові, розумієте? Ну, а остальне все ямочне. Дорога стара, розумієте? Давно ще не робить капремонт, та й все, по 30 років. Тепер планують підлатати близько 50 кілометрів дорожнього покриття. Працюватимуть, за словами відповідального за ремонтні роботи, поки дозволятимуть погодні умови. Фрезуємо, видуваємо, вичищаємо, обмазуємо. Укладка асфальтобетона і укладка. До речі, в силу інтенсивності руху транспорту ремонтні роботи проводити на цій ділянці не так просто. Я сам являюся водієм, але якщо б водії дотримувалися правил дорожнього руху, було б дуже добре. Знаки є розставлені, яких потрібно дотримуватися, але не кожен водій на це вважає. І це досить ускладнює нашу роботу, тому що, кажу, інтенсивність руху досить велика на даному участку дороги. Тому дорожники закликають водіїв бути уважнішими на дорозі і зважати на дорожні знаки. Вже скоро рік, як жителі Тячівської громади живуть об'єднано. За цей час населені пункти вже змогли оцінити наслідки децентралізації. Про переваги спільного життя у сюжеті далі. Словами старости, Лазів та Округлої, приєднання до Тячева ініціювали саме вони. Жителі сіл не були проти, переймалися лише питаннями землі. Прийшли громадські слухання, вони були різні, дуже багато було тяжких питань. Спорили між собою люди, боялися за землю, боялися за те, що заберуть, Тячево прийде, забирає землю. Ніхто не забирає землю. Створені сільські комітети і в селі Округла, і в селі Лазив. Вони між собою вирішують при старості і при там голосі сільського комітету є, вирішують свої питання соціально-економічні. На початку 2016 року був розроблений комплексний план, по якому мала діяти громада стосовно благоустрою та інших питань, що стосуються життєдіяльності населених пунктів. Розпочали з освітлення вулиць. В занадто плачевному стані були як електричні стовпи, так і сама якість освітлення. Наразі ми закінчуємо освітлення населеного пункту, яке було вкладено загальна сума біля 1,5 мільйона. Це практично всі вулиці Лазів і продовження до Округлої. В залежності від темноти, так воно буде працювати в такому режимі. Наступна, не менш важлива задача, яка стояла перед громадою, це ремонт дорожнього покриття. З 1989 року тут не було капітальної реконструкції шляху, та ямковий проводили не більше 5 разів. Вже зроблено 3,5 кілометри дороги. До того ж, на днях виділили ще 1 мільйон гривень, за які планують відремонтувати ще 700 метрів автошляху. Вже сьогодні освоєно 5,4 мільйони і планується, і ще ось сьогодні приймається рішення, і ще 1 мільйон. Ще одним актуальним питанням в селі був стан дитячого садка. Після об'єднання приділили увагу і йому. Для садочка було придбано 2 пластикові вікна, це на спальню і на кухню. Також були придбані одні двері міжкімнатні, це на старшу групу. Потім за кошти Тячівської міської ради було додатково вбита скважина, додатково вода була викопана, колодязь. Воду було для того, тому що у нас є колодязь, але нам її не вистачало, тому що глибина нашого нинішнього колодязя 2 метри 20 сантиметрів, вся вода викопана метру, 4,5 метри води є, і слава Богу, хватає. Паралельно з упорядкуванням дитячого садка почалося спорудження дитячого майданчика в селі. Ми закінчуємо там будівництво дитячого майданчику, хорошого такого
я думаю, що за недільку-другу ми його вже закінчимо. На зробленому громада села не збирається зупинятися і вже, за словами старости, формують роботи на наступний рік. А їх немало, хоча зазначають, завдяки об'єднанню громад є шанс на виконання більшої частини запланованого. Нове життя старого парку. Спільно із європейськими партнерами у Великому Березному планують відновити центральний парк селища. Кошти на це будуть шукати через транскордонні програми. Цілком можливо, платформою майбутнього проєкту виступить програма транскордонного співробітництва Польща-Білорусь-Україна. Більше про майбутні плани дивіться далі. Затишний та охайний парк-арбуретум – справжня окраса селища, вважає голова Великого Березного. Ця зелена зона – пам'ятка садово-паркового мистецтва місцевого значення. У спекотний день він дарує прохолоду. Для зустрічі друзів кращого місця не придумаєш. Ну а погуляти з візочками молоді матусі приходять сюди чи не щодня. Своїми силами час від часу цю зелену зону приводили до ладу. Встановлювали смітники, робили доріжки. Однак для того, аби він виглядав дійсно по-європейськи, зусиль та коштів треба вкласти ще немало. Щоправда, наступний етап відновлення паркової зони власними силами та власні кошти здійснити вже не вдасться. Треба гарні лавиці поставити, треба нове освітлення, тому що воно колись зараз взагалі не світило. Обов'язковим елементом є підсаджування дерев. Національний парк зробив нам аналіз, інвентаризацію наявних насаджень у парку на основі інвентаризації, яка була проведена у 1947 році. Проаналізовано, які дерева зникли, щоб підсадити їх треба. Щоб то було інформаційні дошки, невеличкі скульптурні якісь композиції. Усі ці роботи тут планують зробити за європейські кошти. Спільно з іноземними партнерами вже готують майбутні проекти. Платформою для отримання фінансів цілком можливо стане програма транскордонного співробітництва Польща-Білорусь-Україна. Маємо досить короткий термін до кінця грудня 2016 року подати концептуальні проекти, які будуть розглянуті на першому етапі. Маємо можливість 2017 рік при доброму збігу обставин надіятися на отримання коштів. Відновлення парку може стати початком великих позитивних змін. Не лише у селищі, вважає голова Великого Березного. Закарпаття має користуватись можливостями, які може надати Європа. Де є багато, я думаю, що підтримка буде обласного керівництва і багато проєктів могло би бути виграні. Але справа в тому, волиняни, вони дуже серйозно цікавляться програмою Польщі, Білорусі, України. Вони не чекають відкриття самої тої програми. Вони до того вже контактують, комунікують, планують, лобіюють, знаходять можливості. Зато потім говорять, що от Закарпаття отримує мало коштів. То десь наша вина в тому самих. Не варто забувати, що кожен проект вимагає і співфінансування. Однак ці кошти незначні у порівнянні з отриманими результатами. На Закарпатті через грип за тиждень госпіталізували 87 осіб. Із початку сезону в області спостерігається низька інтенсивність епідеміологічного процесу. До лікувально-профілактичних закладів з приводу захворювання на гострі респіраторні інфекції за поточний тиждень звернулося 2245 осіб, в тому числі 1609 дітей віком до 17 років. Показник захворюваності серед населення області становить 178,29 на 100 тисяч населення, що на 15,5% нижче епідеміологічного порогу та відповідає середнім багаторічним рівням спостереження. Госпіталізовано майже 4% від усіх захворілих, повідомив прес-центр обласного центру здоров'я у Закарпатській області. Народилася в Австро-Угорщині, а нині живе у незалежній Україні. Ілона Бокоч, вчителька Білої церкви, не виїжджаючи із рідного села, була громадянкою 6 країн. Днями жінка відсвяткувала свій 104-й день народження. Привітати старожилку прийшли рідні та близькі, чекали на ювілярку і несподівані подарунки. В колі рідних та близьких. Так зазвичай святкує свої дні народження пані Ілона. Та цього року рада і несподіваним гостям. Каже, шкода лише, що вже кілька років не може бачити, а от можливості поспілкуватись тішиться. Залюбки розповідає про своє життя. Я все життя працювала на городі та на полі, тримала корови, землю орала буйволами. Важко було, але тоді було таке життя. Місцеву старожилку в селі знає кожен. За свої 104 роки пані Ілона нікуди не виїжджала. При цьому встигла побувати громадянкою 6 країн. Вона всю життя працювала в колгоспі, виховувала дітей. Чоловіка в роки війни забрали на війну, і вона тягнула на себе всіх дітей. Вона
прожила при скількох держав було на нашій території, вона діставала першу, кажуть, як вони кажуть, метрику свідоцтва про народження ще за Австро-Угорщини. А потім Угорська Республіка Радянська, потім Чеська Республіка, знову Угорська Республіка, Радянський Союз, Україна. Рідні старожилки розповідають, бадьорою бабуся була ще у 95, поралася по господарству, ходила на ринок. Зараз за нею доглядають діти, онуки та правнуки. Таємниця довголіття, кажуть близькі, мабуть, в гарних генах та здоровому харчуванні. А от жити, на думку ювелярки, в роки незалежності України стало набагато легше, ніж було колись. Мої діду 92, бабка, все, ніню 92, мав. Легше, легше. Я мав один уйку, така, що така добре у світі не було. Коли я вже 94 маю, так кажу, так, ні. Аби дали пенсію, хто дав пенсію давно? Привітали ювілярку і від імені народного депутата Василя Патьовки. У подарунок старожилка отримала пральну машину та квіти. Родинного тепла, затишку, щоб вас завжди оточували такі чарівні люди, допомагали вам у всьому. Прийміть вітання від народного депутата Василя Васильовича Петьовки. Не, Ермина, нічого цього. Ні. Ну і ці квіти. Таня Ілона подарунком радіє та запрошує до частувань. Усім бажає прожити таке ж довге життя. Вірить, що завжди її підтримувала чудодійна сила молитви. Цим повідомленням завершуємо випуск новин за 11 жовтня, проте завтра у часі ви побачите. Об'єднання громад, успішна децентралізація, зустріч у Єрусалимського патріарха, Закарпатці на святій землі. Екологічне зібрання, громада за чисте довкілля. На цьому у нас все. Дякуємо за увагу і за довіру до телеканалу. Не перемикайтесь, на все добре!